Енергія без знищення ресурсів. Україна увійшла у топ-5 країн Європи зі встановлення вітрових електростанцій. В Одеській області теж є свої гігантські пропелери. 9 вітряків встановили поблизу Відіополя. Вони вже навіть стали популярною точкою для селфі. Робила фото, дивувалася та розпитувала експертів на місці наш кореспондент Івана Герасимчук. Це не тревел-шоу, ми не в Америці, ми поблизу Овідіополя на вітроелектростанції. Ще від початку будівництва для місцевих дивовижа, адже 50-метрові лопасті від вітрока везли просто селом. Ну а для туристів це точка для селфі. Енергія вітру – це досі звучить як фантастика. Але ж на власні очі ми бачимо цих гігантів. Тільки уявіть, один такий вітряк заввишки з 30-поверховий будинок. І це ще не враховуючи довжину лопаті. Поруч з такими велетенськими механізмами почуваєшся героєм якогось фільму про майбутнє. Та зовсім скоро, уявіть, це може стати нашою реальністю – безпечною, екологічною та ефективною. Действительно, я бы хотел всех нас, граждан Украины, поздравить с тем, что Украина вошла в пятерку стран, которые за первое полугодие 2019 года построили самое большое количество мегаватт электроэнергии, генерируемых с ветра. Мы обогнали таких лидеров в этой сфере, как Греция, Испания. И это 262 мегаватта, которые в разных регионах Украины введены в эксплуатацию. И это действительно большое достижение, поскольку на сегодняшний день доля альтернативных источников в общем энергобалансе составляет всего лишь 5%. Ну, красиво, кажуть, круто, а мені що з того, подумають люди. А от що, така енергія, як і сонячна, менш затратна фінансово в перспективі. Бо за десяток років вартість устаткування окупиться, а працівників тут не так багато, як, припустимо, на атомній електростанції. До того ж, це безпечно, адже ми не використовуємо уран та інші радіоактивні речовини. Експерти ж кажуть, за відновлюваними ресурсами, як вітер чи сонце, майбутнє. Сегодня есть множество стран и Европы, и мира, которые поставили перед собой амбициозную задачу полностью перейти на возобновляемые источники. Я считаю, что для нас это, скажем так, очень дальняя стратегия. На ближайшие годы нам нужно сохранять эту динамику, лидерство в разных рейтингах, то есть чтобы каждый год мы на 2-3% увеличивали долю возобновляемых источников. Так, перспектива поки ефемерна. Та й переговори про встановлення вели понад 5 років. А 9 вітряків коштували турецькій фірмі більше ніж 40 мільйонів доларів. Та це лише перший крок. Компанія, яка й займалася встановленням станцій, планує на цьому полі встановити ще 5 генераторів. Інша ж компанія, подейкують, німецька, вже от-от розпочне встановлення ще однієї станції у цьому ж Овідіопольському районі. На території Овідіопольського району, ще району, там немає ОТГ, є такі села у нас, Йосипівка, Мар'яновка, там також ведуться перемовини, і інша компанія, європейська, не буду сказати, це не турецька, а європейська, там можу помилитися, це або німецька, або, ну, здається, німецька, там теж отримано вже ряд дозволів, і там також будуть ці вітряки. А це дасть робочі місця, принаймні на період будівництва. Обіцяють також відремонтувати дорогу. Звичайно, не все так ідеально, як може здаватись. Вітряки часто стоять, бо вітру не вистачає. А такої станції з 9 генераторів вистачить на забезпечення хіба середнього за розміром готелю. Та експерт пояснює, ідеальна картина для України – комбінування усіх систем і поступове збільшення частки відновлюваних джерел. Івана Герасимчук, Андрій Кульба, 7 канал.